Кандидати, дебати, аналізи, кандидати. Як Порошенко і Зеленський готуються до другого туру? Вибух у Кропивницькому. Хто підклав вибухівку в житловий будинок? Крим – не голландські висоти. Держсекретар США пояснив різницю в ситуаціях з Україною та Ізраїлем. В ефірі новини говоримо про події середи. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Сьогодні зранку на сході країни ворог з мінометів 82-го калібру і станкових гранатометів атакував наших захисників в околицях селища Піски на Донецькому напрямку. Пізніше окупанти зі стрілецької зброї обстріляли оборонців Авдіївки. Минулої доби бойовики 13 разів відкривали вогонь у бік позицій об'єднаних сил. Найгарячіше було поблизу Пісків, Катеринівки, Павлополя та Широкиного. Втрат серед українських бійців немає. Росія зірвала засідання Мінської групи. Ірина Геращенко написала у Фейсбуці, що представники РФ під час переговорів тристоронньої контактної групи відмовились від діалогу, вимагаючи прямої участі в них ОРДЛО. Вкотре проігнорувала Москва її питання звільнення заручників та політв'язнів, написала Геращенко. Вона вважає, що російська сторона шантажує Київ і чекає результатів виборів в Україні. До Дніпра привезли двох рятувальників, тяжкопоранених біля Зайцевого, у так званій сірій зоні на Донбасі. Напередодні під час розмінування водогону там прогримів потужний вибух. Один сапер загинув. У 24-річного начальника відділення і 26-річного працівника ДСНС осколкові поранення. Слідчі розглядають інцидент як теракт. Майже 6 годин у Дніпрі в лікарні імені Мечникова тривали операції. Медики оцінюють стан ушпиталених як тяжкий. Если Дмитрия в основном пострадали глаза и лицо, и кости черепа, у Евгения очень много было потеряно крови. И в первую секунду при поступлении начала переливаться кровь, восстанавливается дыхание, сердцебиение. Під час пошукових робіт сталося вибух невстановленого предмету. Пристрій не встановлений на даний момент, але по еквіваленту тротиловому це близько 150 грам. Російський правозахисний центр «Меморіал» визнав 24 ув'язнених українських моряків військовополоненими. Про це йдеться у заяві організації. У ній наголошують, бранці перебувають під захистом Третьої Женевської конвенції і вимагають припинити кримінальне переслідування і звільнити екіпажі українських суден, захоплені торік наприкінці листопада у Керченській протоці. Історико-просвітницьке і правозахисне товариство «Меморіал» заснували ще 87-го року. Його метою було дослідження політичних репресій в СРСР. Свого часу організацію очолював академік Сахаров. 15 квітня – останній день, коли українці можуть змінити місце голосування перед другим туром президентських перегонів. Потім внести поправки до Державного реєстру виборців буде неможливо. За офіційними даними, такі заяви вже подали понад 80 тисяч українців. Чи встигають усі охочі пройти перереєстрацію, дізнавалася Анастасія Старовойт. У черзі на зміну місця голосування Борис стоїть уже третю годину. Десятки людей попереду нього і майже стільки ж після. Чоловік каже, ненадовго відпросився з роботи, але боїться, що все одно не встигне. От зараз вже дзвонять, треба на роботу йти, розумієте? І коли це закінчиться? Якщо щось не вийде, то треба в 7 часов або в 6 приїхати, отримати, щоб прийти ще на роботу. Така ж ситуація з чергами і в інших районних держреєстрах виборців столиці. Адже кінцевий термін зміни місця голосування перед другим туром – 15 квітня. Самі ж виборці такий ажіотаж сприймають цілком спокійно. Чекаємо, скільки треба. Не лякає вас така черга? Ну ні, не страшно. Це все одно менше часу, ніж їхати за місцем реєстрації. І мені здається, там 2-3 години не така критичний час, але для того, щоб проголосувати. На перший тур майже така сама черга була, тому думаю, я буду боротися за свій голос та буду стояти до кінця. Разом з колегою намагаємося перевірити, скільки часу потрібно витратити, аби змінити місце голосування за таких черг. Перед першим туром я прийшов до відділу десь за 2 тижні до кінцевої дати, коли можна змінити своє місце. І черг таких, як, наприклад, зараз ми бачимо, не було. Я не розумію, чому не можна було залишити тих людей, які вже перереєструвалися перед першим туром, на другий так залишити. Охочих чимало, але і самі виборці, і працівники держреєстрів розуміють, перереєструватися встигнуть не всі. Тож фахівці просять українців, якщо можливо, голосувати за місцем прописки. Дійсно,
немає можливості, хто, які виборці, проголосувати за місцем, де визначена виборча адреса, це виборчі з окупованих територій. Вони дійсні, але якщо хочуть проголосувати, вони вимушені стояти в чергах, вони вимушені отримати це посвідчення. А інші виборці наших регіонів України, вони можуть поїхати додому. Для тих, хто таки змінює місце голосування, лишається ще 5 днів. Адресу найближчого відділу Держреєстру виборців не лише в столиці, а й в кожному регіоні України можна знайти на сайті ЦВК. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. НСК «Олімпійське» отримав запити на проведення дебатів. Вони надійшли від уповноважених представників кандидатів на пост президента Петра Порошенка і Володимира Зеленського. Від Порошенка пропонують дату 14 і 19 квітня, а від Зеленського – лише 19. Представники «Олімпійського» повідомили, що зараз між сторонами триває переговорний процес. Ну, які ще новини з передвиборчих штабів кандидатів, дізнаємось від Даніїла Снісера. Він зараз саме на «Олімпійському» і готовий з нами поспілкуватися. Даніло, вітаю тебе. Ну, ми знаємо, що президенту сьогодні довелося вдруге пройти обстеження. Розкажи, як усе минуло. Олю, вітаю. Власне, здати свої біозразки на додаткове дослідження сьогодні кандидатів у президенти закликав Володимир Кличко. Спортсмен навіть погодився оплатити цю процедуру з власної кишені. Незалежні фахівці мають дослідити ці біозразки на наявність у них наркотичних речовин. Близько 16-ї години до стадіону НСК «Олімпійський» приїхав діючий президент Петро Порошенко. Фахівці відібрали у нього кров та інші біоматеріали. Їх направлять на дослідження у Сполучених Штати Америки в незалежну антидопінгову лабораторію, і там їх, власне, досліджуватимуть, і результати обіцяють вже оприлюднити вже за кілька днів. До речі, це вже другий візит за останні дні діючого президента Петра Порошенка. На минулого тижня він аналогічні процедури вже проходив. Тоді участь у дослідженнях брали дві приватні клініки та дві державні. Власне, як і сьогодні, як і на минулому тижні, немає тут на Олімпійському, так ніхто не дочекався суперника Петра Порошенка Володимира Кличко. Ось що каже Петро Порошенко. Це все робилося в моїй присутності. Відповідно до найвищих стандартів, які забезпечують а. прозорість процедури і б. надійність і довіру до цих тестів, які були зроблені. Скільки я розумію, у нас Володимира Зеленського не було. І я перш за все хочу підтримати звернення пана Володимира Кличка і інших в тому, що це є не забаганка, це є абсолютно необхідна і важлива процедура для того, щоб наша 45-мільйонна нація мала тверді переконання і довіру до того, що нас президентом не зможе стати і Верховним Головнокомандувачем людина, яка має залежність від наркотиків чи від алкоголю. Чому ж Володимир Зеленський проігнорував заклик Володимира Кличка щодо участі в додаткових дослідженнях, розповіли сьогодні у штабі кандидата. Там заявили, що вважають питання із проходженням медичних оглядів і здачі аналізів вже закритим. І ще Петро Порошенко сьогодні під час брифінгу повідомив, що визначив першу дату проведення неофіційних теледебатів тут, на НСК «Олімпійському». Він планує тут бути і брати участь у теледебатах 14 квітня о 14 годині 14 хвилин. Ось такі новини, Оля. Дякую, Даніїл. Даніїл Снісар був з нами на зв'язку з Олімпійського стадіону, де мають відбутися дебати кандидатів у президенти. Масштабна авіатроща у Дніпрі. У величезної вантажівки відмовили гальма, і вона, мов кеглі, розкидала по дорозі 11 автівок. Диво, минулося без жертв. Постраждала лише одна жінка. Деталі аварії в наступному матеріалі. Аварія сталася близько 9 ранку на одному з головних проспектів Дніпра. За словами очевидців, некерований КРАЗ із причепом просто летів на автівки, які стояли в заторі. У підсумку 9 легковиків перетворилися на купу металу. Зачепило і 2 автобуси. Стояв в пробці от за цим мікроавтобусом металом.
услышал сзади хлопки, потом сильный удар, в результате чего вот вырвало мост, выкинуло сюда. Все. Більшість автівок ремонту не підлягає. Диво минулося без жертв. До лікарні доправили пасажирку одного з легковиків. У неї діагностували струс мозку та забої. Больна знаходиться на стаціонарному ліченні. Дальніша тактика по ліченню буде після повних обслідувань. Зараз больна лічення отримує за бюджетні кошти. Понад три години на місці ДТП працювали надзвичайники. Загроза вибуху була так, як пошкоджено газообладнання, апаратура на автомобілі Peugeot 206. І вже перекрили, загрози та як такової відсутня. За попередньою інформацією, у КРАЗа відмовили гальма, однак інші водії кажуть, за кілька хвилин до аварії ваговоз уповільнював рух на перехресті. Ехал он нормально, тормоза у него работали. То есть он останавливался. Но после этого услышал гудок, потом удар в зад. Меня начало крутить. Еще один удар, еще один удар. Ну, потом прибило сюда, и он меня поджал. КРАЗ належить комунальному підприємству. З ремонту та експлуатації автошляхів у міськраді пообіцяли. Збитки водіям компанія відшкодує. Причини в настоящий момент изучаются, то есть либо это было неисправность самого транспортного средства, либо оплошность и недостаточное внимание водителя. Все расходы будут компенсированы в полном объеме, вне зависимости, по какой причине это произошло. Слідчі вже допитали водія вантажівки, постраждалих автовласників та очевидців. Вирішують питання про відкриття кримінального провадження, попередня кваліфікація, порушення правил дорожнього руху. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Кропивницькому напередодні ввечері прогримів вибух, рвонуло на першому поверсі житлового будинку. Налякані мешканці в паніці вибігали зі своїх квартир. Наші кореспонденти з'ясовували, що спричинило інцидент, а ще поспілкувалися з мешканцями будівель, пошкоджених ще одним вибухом на газовій заправці 2 тижні тому. Вибух прогримів у цій п'ятиповерхівці в мікрорайоні Ковалівка. У під'їзді вибило шибки, в кількох квартирах пошкодило двері. У будинку одразу зникло світло. Світ пропав, багато диму, в общем, і все. А світла й зараз немає? Так, і води є, і світло. За попередніми даними, здетонував вибуховий пристрій в електричному розподільному щиті на першому поверсі. Це цікаво, що таке, откуда бумажка. У поліції почали розслідування, шукають причетних. Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. А в іншому районі міста, де 2 тижні тому рванув зріджений газ, досі валяються обгорілі автівки. І хоча заправка нині не працює, люди переконані, АЗС тут не місце. У нас діти, у нас внуки. Як ми живемо на взривної, на пороховій бочці, можна сказати. Я вважаю, що повинно закрити. Все, оце вердикт один. У нас вже були тут збори, то люди бачили, що перекачували цистерни газ. Вже після вибухів? Після вибухів, так. Вимогу закрити заправку та стоянку підтримали майже 200 мешканців. Своє звернення офіційно зареєстрували у мерії. Та чи дослухаються до них чиновники, поки невідомо. Я це знаю і бачу цей документ, який є. Зараз буде організована перевірка. За результатами цих перевірок буде з'ясовано, чи правильно використовують земельні ділянки. Через вибухи, нагадаю, опіки дістали 4 людей. Серед них і водій автоцистерни, який за кілька днів помер у лікарні. Керівнику газозаправної станції та інженеру, фірмі якого належать автоцистерни, оголосили підозру. Обидва під домашнім арештом. Місцеві ж мешканці, чиї квартири постраждали від вибухів, самі міняють шибки та двері. Та сподіваються, що таки отримають обіцяну компенсацію від міської влади. Олена Бринза, Володимир Кувак, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Крим – не голландські висоти. Різницю пояснив держсекретар США Майк Помпео під час слухань у Сенаті. Він заявив, що Росія вибрала момент і анексувала Крим, хоча ніякої загрози з боку України не було. У той час Ізраїль захопив голландські висоти, щоб і далі захищатися від нападів Сирії. Тому, за словами Помпео, не може бути більш різних ситуацій, ніж ці. Нагадаю, 25 березня президент США Дональд Трамп підписав декларацію про визнання суверенітету Ізраїлю над спірною територією голландських висот.
У ці хвилини в Брюсселі розпочинається екстрений саміт ЄС. Лідерів країн Євросоюзу знову зібрав Брекзит, точніше, його відсутність. Британська прем'єр вже вдруге проситиме ЄС відкласти день виходу з європейської сім'ї. Світлана Чернецька з подробицями перипетій Брекзиту. Прем'єр Тереза Мей знову їде до Брюсселя і знову з проханням піти на поступки. Уже за два дні, у п'ятницю об 11-й вечора, Британія має покинути ЄС. Але країна досі не готова розірвати стосунки з Європою, тож прем'єр мусить благати європейських колег ще раз відкласти Брекзит до кінця червня. На це боляче дивитися. Досить принизливо, що ми мусимо їхати і вкотре просити поступок. Уже минуло майже 3 роки від дня референдуму, а ми досі просимо залишитися ще на трохи, щоб розібратися з тим, з чим мали розібратися давно. Після робочого дня у своїх країнах лідери ЄС з'їжджаються до Брюсселя. Це екстрений саміт, тож вечерятимуть президенти та прем'єри за роботою. Вже за традицією вислухають британського прем'єра, а потім попросять її залишити залу. Європа вже втомилася від Брекзиту і прогнозує, що Британія ще не скоро вийде з ЄС. У нас мало підстав вірити, що Лондон ратифікує угоду з Брекзиту до кінця червня. Насправді, таке коротке відтермінування лише збільшить ризик наступних коротких відтермінувань, екстрених самітів та нових кінцевих дат на краю прірви. Найімовірніше, Брюссель відмовить Лондону в короткому відтермінуванні, але дасть рік часу, щоб довести справу до кінця. Тобто вийти з ЄС Британія зможе будь-якого дня, як буде готова. Вихід Британії без угоди щодо розлучення не в інтересах німецького уряду. Тож ми дуже раді, що британський прем'єр, яка напередодні була в Берліні, запевнила нас ще раз, що має твердий намір знайти вихід із цієї складної ситуації. Ми знаємо, що для таких рішень необхідний час. Тож моє бачення і бачення уряду, що ми мусимо дати цей час. Звісно, Брюссель висуне низку умов. Доки Британія залишатиметься членом ЄС, її роль в ухваленні рішень буде мізерною, а думки Лондона не питатимуть навіть під час затвердження бюджету ЄС. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Ріо-де-Жанейро під водою. Через масштабні зливи друге за величиною місто в Бразилії паралізоване. Загинули 10 людей. Про наслідки водної стихії у Ріо – наш сюжет. Француженка Евелін проїхала до сонячного Ріо-де-Жанейро у відпустку, але застала ось що. Тепер замість ніжитися на пляжі, іноземна гостя розсуває наскрізь промоклі дивани та намагається врятувати сімейні альбоми, які належать власниці квартири. Я приїхала сюди на відпочинок і житиму в квартирі своєї подруги лише до неділі. Це не моя трагедія, а її. Я повернуся до Франції, а ось вона залишиться тут ні з чим. Співчуваю. Це лише один з десятків будинків, які постраждали від сильних дощів у Ріо-де-Жанейро. За день там випала 3-місячна норма опадів. Через безперервні зливи на півдні міста на домівку сунувся ґрунт. Під завалами загинули 2 жінки. Ще один чоловік на іншому кінці Ріо потонув у потоці брудної води. Мені 25, і я досі ніколи не бачив такого дощу. Лило, як із відра. Здавалося, ніби річка ринула в місто. Дощило безперервно 5 чи 6 годин поспіль. Ось автівка лежить на клумбі, її перекинула вода. Друге за величиною місто Бразилії паралізоване. Від місцевих доріг майже нічого не залишилося. Автівки одна за одною попадали у вимиті ями. Підземні труби тепер на поверхні. Понад 700 домівок знеструмлені. Усі запитують, чи це річка змінила напрямок, чи що сталося. Це просто божевілля. За 5 хвилин хвиля затопила цілий будинок. У місті оголосили найвищий рівень небезпеки. Наразі злива вщухла, на вулицях порядкують рятувальники. Звільняють людей з-під завалів, розчищають вулиці. Усі школи зачинені, більшість працівників не вийшли на роботу. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Космічний бублик. Астрономам вперше в історії вдалося отримати зображення чорної діри. Науковці вже назвали її монстром, адже її діаметр понад 40 мільярдів кілометрів. Це в 3 мільйони разів більше за розмір Землі. Зображення отримали на основі даних мережі з 8 телескопів у різних куточках світу. Діра оточена яскравим ореолом. Це газ, який затягує всередину діри. Ожиріння стало глобальною світовою проблемою. Фахівці ООН називають надмірну вагу і нездорове харчування, цитую, другим за небезпечністю викликом для людства
після голоду. Та якщо недоїдання – проблема деяких регіонів, географія ожиріння вражає. За останні півстоліття товстунів у світі побільшало втричі, а це призвело до зростання випадків серцево-судинних захворювань, раку та діабету. За підрахунками медиків, щороку нездорове харчування забирає 11 мільйонів життів по всій планеті. Хочеш скинути зайву вагу – сідай на велосипед. У Києві цьогоріч побільшає майданчиків для оренди двоколісних. Нині таких пунктів у столиці понад 30. Вони вже розпочали роботу із настанням тепла. Як усе працює і які зміни плануються, дізнавалася Магда Кривов'яз. Велосипеди в оренду можна взяти саме на таких майданчиках зі спеціальною розміткою. Здебільшого такі станції розташовані біля виходів з метро і працюють цілодобово. Зараз 100 велосипедів майже виставляємо і потім ще виставимо у травні ще додатково 100. Це екологічний вид транспорту, це додає вам можливість вранці по півгодини принаймні фізкультурою займатися. Ми особливо зараз багато сидимо перед комп'ютерами і трошки треба фізкультури. Так. Усе, що потрібно для того, щоб взяти велосипед на прокат, скачати додаток до мобільного телефону, зареєструватися та відсканувати штрих-код. Тоді замок на двоколісному автоматично розблокується. Буквально 5 хвилин потратити на реєстрацію в перший раз, а далі 30 секунд для того, щоб взяти велосипед. Отлична ініціатива. Все-таки велосипеди самі по собі достатньо дорогі, а так можна собі дозволити за небольшу плату проїхати на велосипеді і в цілому для екології полезні. Повернути ж можна на будь-яку станцію прокату. Саме такі точки прокату, де ти можеш їх залишити в іншому місці, набагато зручніше, ніж коли ти береш в одному і туди маєш повернути. Я колись там років 6 тому їздила на такому ж Дрездені і мріяла, коли у нас в Києві вони з'являться. Це чудово, це розвиває культуру ставлення до велосипедистів, як автомобілістів, так і пішоходів, що теж дуже позитивно. На кожному велосипеді встановлений GPS-трекер, щоб у разі крадіжки його можна було знайти. Утім, є ще одна проблема – вандалізм. Торік майже 20 двоколісних були понівечені. Невідомі ламали, розбивали і топили велосипеди у Дніпрі. І знищували навіть цілі майданчики. Дрібного вандалізму достатньо було. Там загалом приблизно 10-12 велосипедів. Там викрадено було 4. Цього року, думаємо, все одно з цим працювати, робити і якусь роботу проводити разом з поліцією. Виключили Троєщину, так, тому що вандалізм, рівень вандалізму там занадто великий. Цьогоріч у планах організаторів проєкту запустити ще 231 майданчик з оренди велосипедів. Магда Кривов'яз, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Майбутнє лісу у твоїх руках. На Черкащині стартувала масштабна акція з висадження дерев. Місцеві лісгоспи до 20 квітня планують засадити 1000 гектарів хвойними і листяними породами. Щоправда, самотужки з такими обсягами не впораються, тому до роботи активно залучають школярів. Висаджувати молоді дубки школярі вийшли зрання. Олег тут наймолодший, йому 8. До лісу приїхав із бабусею. Без неї нікуди. Давай будемо витягувати. Директор школи Тетяна Мінченко уважно стежить, як працюють діти. Розповідає, допомагати лісівникам висаджувати дерева почали ще 13 років тому. Зазвичай збирають учнів 6-8 класів, адже робота не така вже й легка. Та от маленького Олега труднощі не лякають. Він прямо проситься і їздить з нами. Технологію освоює дуже швидко. І працює не гірше, як інші. Так що Олег у нас молодець і передовик, хоч і найменший. Про лісове господарство діти знають чимало. Під час факультативу шкільного лісництва учням розповідають, як висаджувати та доглядати за деревами. Анна – відмінниця з біології, але переконана, без знань, отриманих на факультативі, успіху б не досягла. Ми в шкільному лісництві в ігровій формі це все вивчаємо, і тому воно краще сприймаємо його. І на уроках вже в школі нам легше це розказати. Лише на цій ділянці юні помічники мають висадити майже 3000 дубків. Ямки лісівники підготували заздалегідь. Аби деревця краще прижились, їх садять за новою методикою – закритої кореневої системи. В пакетах корінь не пошкоджується, і ми можемо садити дерева, навіть коли даже листя випустило воно. От, те, що раніше при викопці із розсадника було недопустимо, коли розпускається листя, садити вже було не можна, воно не переживалось. До лісової акції школярів залучають по всій області. Для цього лісництва підготували 10 мільйонів саджанців хвойних та листяних дерев. А завершити планують до Дня довкілля – 20 квітня.
Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Бережімо дім, в якому живемо, і не лише до дати, а щодня. Таким закликом я завершую випуск і прощаюся до завтра. Гарного вечора.